Загроза на Виноградівщині є в декількох місцях, або в першу чергу це брати лівобережну дамбу, водозахисну дамбу нашої річки Тиса. І це коли фінансувалася програма протипаводкового захисту по Закарпаттю з державного бюджету. Частина споруд були побудовані, так як тут рядом Теково побудована водозахисна дамба, але вона не завершена. І на сьогоднішній день ми маємо 9 кілометрів нереконструйованої дамби. Між мостами простір 340 метрів. От цей простір силами управління спільно з навчаннями аварійних бригад сільських рад був виконаний методом укладки мішків з пісковою сумішю. На сьогоднішній день управління розпочинає роботи вже з слідуючої неділі по одній проблемної ділянки, де Тиса практично підходить вже до дамби. Це залишилося 37-35 метрів в селі Бобове Петрово. На деякий час це зніме і напругу населення, як кажуть, бо все-таки ці роботи дадуть свій ефект. Але в загальному потрібно, звичайно, виконувати такі багатомасштабні проекти.